Колишнім і нинішнім співробітникам суднобудівного заводу почали виплачувати борги із заробітної платні. До Миколаєва сьогодні приїхали учасники мотопробігу єдності. Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Співробітники та колишні працівники державного підприємства Миколаївського суднобудівного заводу почали отримувати борги по зарплатні. «Укроборонпром» перерахував гроші. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор підприємства Валерій Калашников. Світлана Демко працювала на заводі протягом 38 років. У 2018-му жінку звільнили без виплати заробітної платні. Підприємство заборгувало Світлані близько 140 тисяч гривень. «Я подала до суду у вересні. За 10 місяців в мене не було жодного засідання. Тобто чекали. Ось я особисто чекала 6 років. Сьогодні нам повідомили, що ми можемо прийти, принести підтвердження карток і що нам перерахують на них гроші». Таких, як Світлана Демко, кому мають виплатити борг близько 8 сотень. У середу, 17 липня, відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. В четвер наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень, говорить Валерій Калашников, генеральний директор підприємства. «Ця заборгованість прийшла до нас не єдиним платежем. Вчора зайшло 60 мільйонів. Ми вчора погасили заборгованість всім працюючим. Сьогодні залишок суми. І ми зараз ось, якщо ви бачили людей на прохідні, це люди, які… Це звільнені люди. Дуже складно технічно. Хтось вже просто помер, хтось десь за кордоном працює, хтось незрозуміло де знаходиться. Загалом ми зараз цим займаємось. Виконавча служба долучилась, допомагає нам. Ми зараз формуємо цю базу. Люди приходять, нам приносять свої розрахунки. Рахункові рахунки, куди перераховувати ці гроші. Ми вже почали процес, і завтра, я думаю, ми його закінчимо». З листопада 2014 року колектив заводу написав більше 100 звернень до президента, уряду та місцевої влади з проханням виплатити борг. «Ми тільки до Порошенка зверталися більше 8 разів. Плюс Кабмін, плюс РНБО, плюс Верховна Рада, депутати Верховної Ради, «Укроборонпром» і таке інше. Но загалом до всіх. Було більше 100 звернень і результату не було. Можна по-різному говорити про Зеленського, а вже ж, але ніхто не пам'ятає, щоб так швидко люди отримали гроші. Це не просто чогось там просили, якоїсь мани небесної, а люди просили просто віддати своє, щоб вони могли не виживати, а жити». Сергій Бабаджан – один з тих, хто отримав виплату заборгованості по зарплаті. За період з листопада 2014 року і до червня 2019 йому заборгували 110 тисяч гривень разом зі щорічним відсотком компенсації. «Люди дуже задоволені, у людей плани великі, у когось купа боргів, хтось вирішив поїхати, жіночки вирішили прикупити одяг. Ну, загалом, я в жіночому колективі, у мене дві жінки підлеглі. Ну, загалом, це свято, розумієте? Довгоочікуване. Хочу з'їздити в Ізраїль до товариша. Він давно запрошував, але я не міг цього собі дозволити. Допомогти дітям, телефон новий куплю. Ну, навіть не знаю, дружині щось новеньке з одягу». За словами генерального директора Валерія Калашнікова, до завтра, 23 липня, всі борги колишнім працівникам заводу мають бути виплачені у повному обсязі. Катерина Лисюк, Юлія Кускова. Новини UA Миколаїв. Станом на 16 годину Центральна виборча комісія опрацювала майже 98,05% протоколів з виборчих дільниць багатомандатних округів Миколаївської області. Так, на всіх 6 округах лідирує партія «Слуга народу». 207 390 виборців – це понад 52% від загальної кількості – проголосували за партію «Слуга народу». 75 379 чоловік віддали голоси за опозиційну платформу «За життя». Це майже 19%. На третьому місці партія «Європейська солідарність», яка отримала понад 19 тисяч голосів, що складає 5%. Далі йдуть 18 648 голосів, відданих за партію «Батьківщина», та 12 938 за радикальну партію Олега Ляшка. З одномандатних виборчих округів оброблено, за даними ЦВК, 96,58 протоколів. На всіх 6 округах лідирують кандидати від партії «Слуга народу». На 127-му – Олександр Пасічний, 128-му – Олександр Гайду, 129-му – Ігор Копитін, 130-му – Ігор Негулевський, 131-му – Артем Чорноморов та 132-му – Максим Дирдін. Сьогодні Центральна виборча комісія розпочала приймати оригіналі протоколів про підсумки голосування на позачергових виборах народних депутатів України. Зокрема, ЦВК опрацьовано 95% електронних протоколів. На якій стадії опрацювання протоколів окружними виборчими комісіями на Миколаївщині, дізнавались кореспонденти Суспільного.
На 127-й окружній комісії без зауважень прийняли 82 протоколи зі 124. Три протоколи від ДВК члени комісії не прийняли. Коли ми приймемо всі комісії, які пішли на уточнення протоколів, то ми там будемо робити повторний підрахунок голосів і вводити своїм протоколом. Тому що там не механічні помилки, там просто геть неможливо перерахувати без розпакування документації. В чому проблема? Переплутані бюлетені, котрі не підлягають врахуванню зіпсованими, не в ті графи заповнені. Не відповідає кількість бюлетенів, котрі вони розписали по скринькам, кількості голосів за кандидатів тощо. Підрахунок робитимуть також на ДВК номер 480-730, що вчора пішла на уточнення. В зв'язку з цим відправка протоколів до Києва затримується. За оптимістичними прогнозами, ми хочемо в четвер рано вранці виїхати на ЦВК. Але тут, як ви вже розумієте, не все залежить від нас. Дмитро Войченко, голова ОВК номер 128, каже, станом на 23 липня відсутні відомості по 5 ДВК, дві з яких йдуть на уточнення, три – на перерахунок. Це буде повністю перерахунок по всім бюлетеням на одномандатному, по одномандатному округу, тобто мажоритарщики, які балотувалися. У зв'язку з неточними даними в протоколі, не б'ються дані, система ЄС вибори не пропускає. Йдеться про ДВК номер 480-811, 480-831 та 480-858. План графік роботи в нас, ми приймаємо дві комісії на переуточнення і у кінці нашого засідання ми робимо на трьох комісій перерахунок. Відправляємо дані і після цього їдемо в Київ. Єдина комісія в Миколаєві, на якій ДВК не має перерахунків, 129-та, що в центральному районі. На момент першої години 23 липня у нас було відправлено на уточнення порядка 11 комісій, а уточнення полягали в неправильному складанні протоколів. Щодо виборчої документації зауважень немає. Наразі зараз прийнято і обчатано всі комісії з виборчою документацією, тому зараз іде процес уточнення протоколів, такий чисто технічний. У нас не було ані провокації, ані будь-яких проблем ні з боку комісії, ні з боку членів комісії, ні з боку кандидатів, їх уповноважених осіб. Тобто у нас дуже тихо все пройшло, сонно, тихо, по-робочому. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Щодо окружних комісій, які розташовані в Миколаївській області, дані наступні. На ОВК номер 130, що в Баштанці, на доопрацювання протоколів – одна комісія. На 131, що у Вознесенську, 100% протоколів прийнято, готуються до відправлення оригіналів до ЦВК. На 132, що у Первомайську, в одній ДВК триває перерахунок. Дві доопрацьовують протоколи, ще по одній приймають рішення. Жителька Миколаєва Людмила Лук'янченко два місяці звертається до ЖЕКу за допомогою в ремонті даху. Відповідають, нема покрівельників. Робіть за власні гроші. У ситуації розбирались кореспонденти ЮА Миколаїв. Це зверху дірка. Це згори вид, де ось він коник упав. Оце така велика відстань, ось це все відкрито. Людмила Лук'янченко говорить, за 60 років, які вона мешкає в цьому будинку, ЖЕК не виконував ніяких ремонтів. Коли поривом вітру відірвало коник на даху, прийшли представники ЖЕКу. Начальниця ЖЕКу Тетяна Іванівна все обіцяла, ось дадуть покрівельників, прийдуть покрівельники, закріплять вам. Дзвонила щодня і неодноразово, весь ЖЕК знає, всі знають, секретар, старший майстер, ну і начальнику постійно телефонувала. Прийшлемо, все обіцяли. Майстер не прийшов. Натомість на заяву до департаменту житлово-комунального господарства відповіли. За будинком існує заборгованість, говорить Людмила Лук'янченко. У самої жінки заборгованості немає. Прикріпіть нікому. Закріпити коник немає кому. Ось же два місяці б'юсь, і куди лише я не звертаюсь, ні. Одна відписка йде. Департамент пише, що ані поточного, ні, будь-якого ремонту нам не мають робити. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Репін говорить, ремонт приватизованих будинків має виконувати власник. На жаль, мешканці цього будинку на сьогодні в тариф по утриманню цього будинку не входить ані копійки на поточний ремонт.
Найсумніше те, що при нарахуванні на цей будинок Московська 33 1200 гривень на місяць існує заборгованість 8 тисяч гривень. Це говорить про те, що півроку мешканці цього двору, я не виділяю квартиру, не знаю, хто скільки сплатив, живуть вже півроку в мінусі. Тому мешканці двору не мають права висловлювати претензії організації, яка утримує ці квартири. Юристка Ольга Савицька каже, якщо ремонт не входить до тарифу, власник робить його за свої гроші. Навіть в тому разі, якщо обслуговує будинок якась управляюча компанія або ЖЕК, все одно тарифи формуються на підставі постанови Кабінету міністрів України номер 869 від 1 червня 2011 року з наступними змінами та доповненнями. І якщо в тариф не входить поточний ремонт даху, то власники житла повинні проводити цей ремонт за власні кошти. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Якщо виконком винесе позитивне рішення, а потім депутати виділять гроші під час сесії міської ради, будинок за адресою Космонавтів 98 ремонтуватимуть. Про це повідомив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін. Департамент ЖКГ – це розпорядник коштів. Нам дали, ми їх витрачаємо. Зараз наші всі дії регламентуються рішеннями виконкому. Виконком визначає, які об'єкти робити. Буде рішення виконкому робити, ми будемо робити. Ми взяли на себе зобов'язання, все дослідили, розробити проект та пройти держекспертизу. Чекаємо грошей. Будуть гроші, буде робота. Нагадаємо, в одному з під'їздів багатоквартирного будинку за адресою Космонавтів 98 від 3 до 5 поверху тріщина, частково зруйнований дах. Сходи зараз на підпорах. Департамент житлово-комунального господарства виготов проектно-кошторисну документацію, однак гроші з міського бюджету не виділили. Йдеться про 3 мільйони 16 тисяч гривень. Галина Портянко, мешканка будинку, говорить, люди гуртом збираються йти на засідання виконкому та на сесії міськради в під'їзді, де руйнуються стіни 80 квартир. Основна мета, щоб вони включили це питання на ісполком городського совєта, щоб утвердили проведення капітального ремонту, включили в кошторис міста нашого Миколаєва, проведення капітального ремонту по адресу Космонавтів 98 в 19-му році, а не в 25-му, коли нас тут завали. Ми відслідковуватимемо ситуацію і надалі, зокрема, чи включать питання щодо виділення грошей на ремонт на виконкомі міськради. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. В Україні триває всеукраїнський мотопробіг єдності. Цьогоріч байкери вперше включили до свого маршруту Миколаїв. Володимиру Кобилинському 63 роки. Чоловік – найстарший учасник акції. Цей мотопробіг для нього другий. Минулого року супроводжував учасників акції у межах рідної Житомирської області. Розповідає, мотопробіг сподобався, тому зараз вирішив їхати до кінцевого пункту призначення. У тому році підтримував пробіг, а на цей рік я пообіцяв повністю його проїхати. Я виконав своє слово, їду до кінця. Більшість людей, яких зустрічають по дорозі, реагують доброзичливо, каже Володимир Кобилинський. Дуже добре, Маріуполь, та вся сторона, раді, люди дуже раді, хоча є, не без цього, є люди ті, що, як кажуть, закриваються якоюсь ширмою, думає одне, говорить друге, є і таке попадається. Ну, в основному всі люди дуже привітують, раді і бажають щастя, хорошої дороги. Всеукраїнський мотопробіг єдності організували втретє. Стартували 15 липня в Ужгороді. Мотоциклісти мають подолати 3310 кілометрів та проїхати 33 міста. Один з учасників В'ячеслав Тобіяш розповідає, мета акції – продемонструвати єдність українців та представників національних меншин, які проживають на території нашої держави. Ніякої політики немає, ніяких десь спонсорів. Це все ентузіазм. Самі. Просто показати людям, що ми всі однакові, ми всі єдині. Україна многозначна,
руськоязична, україномовна. Модір у бесіне, як мерин модір водьок, і унгару, дуже шоко модірок ванна. Серед учасників не тільки чоловіки. Юлія Пащенко бере участь у мотопробігу вдруге, ділиться враженнями. В цей раз трошечки, ну як сказати, і краще, і не дуже краще. Тому що краще того, що ми захватили більше міст українських, а погано того, що для цього, щоб це все зробити, ми поїхали тими дорогами, яких немає. І того виходить дуже важко. В кожному місті на зустріч учасникам акції приїжджають місцеві мотоприхильники. В Миколаєві також. Один з тих, хто зустрів байкерів тут, Володимир Алексєєв, говорить, підтримує об'єднавчу мету учасників мотопробігу. Це дуже класно, що нарешті воно дісталося нашого міста. І мета акції, вона дуже проста. Вона, це не політична акція, це за неї не стоїть ніякі там політики, чи якісь там партії, чи якесь там спонсорство. Це просто мета, ідея байкерів з різних міст об'єднатися і приїхати всією державою, щоб своєю дією показати, що це наша держава, вона єдина. Миколаїв – 32-е і передостаннє місто у маршруті мотопробігу. Завершиться акція в Одесі. Кінцевого пункту учасники планують дістатися завтра. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних ефірах. На все добре.